Zara Essa buraya sopa nokta A katı. burada Yaz oyun. aletare na kap. Gdzie wreszcie Super. Toda ty mnie nie prodał, ja bez puszki leczu, chodź сюда. Help. Zadnie mnie, Nie, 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 tak nie nad, Andrii, nafig mi to. O, dziękuję, все, бачу. Бежит на мене, челик. Спину, гем, походу, чи шо? Гем, алло, я фрапшу, алло. Тихо, тупо гем, тихо, 57 гем. 89, алло. Андрій, який то ID був? 89. Просто гем. І 87-й теж, 87-й теж, до речі. Топові пацанчики, зафрапсив ГМ. Андрій, ти теж фрапсунув то ГМ, ні? Андрій. Зафрапсили?